Доброго вечора. Це радіо НВ. Дізнайся нове в студії. Я Тетяна Даниленко, і в нас вже є гості. Будемо говорити про ситуацію з антикорупційним судом. Цього тижня Верховна Рада повинна розглянути законопроект, який почала розглядати минулого сесійного тижня. На студії Юрій Македон, народний депутат фракції БПП. Доброго вечора. Доброго вечора. І Сергій Євтушок, народний депутат фракції «Батьківщина». Доброго вечора вам. Вітаю. Сьогодні прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив про те, що піде у відставку, якщо закон про незалежний, головне ключове слово «незалежний» антикорупційний суд створено не буде. Чи побачимо ми цього тижня відставку прем'єр-міністра, на вашу думку? Добрий вечір ще раз всім. Насправді заява Гройсмана нині свідчить про одне, що у владі дійсно зараз панує хаос, і прем'єр-міністр Володимир Гройсман не бажає підносити патрони, так би мовити, вибачте за сленг, президенту України Петру Порошенко. І тому робить таку заяву. Другий момент, це я б хотів би сказати, що це хороша можливість, напевно, для Гройсмана піти у власне політичне життя, не бути в обоймі президента. Тому лунають такі заяви. І, звичайно, що ми говоримо сьогодні про вимоги Міжнародного валютного фонду, говоримо про наші зовнішні зобов'язання, які потрібно буде виплачувати і в нинішньому поточному році, і в наступному. Цю сума дуже величезна, там понад 4 мільярди доларів. Тому, звичайно, якщо не буде створений такий суд, в Україні може бути проблема. Пане Юрію, ви як вважаєте, ми побачимо цього тижня відставку Гройсмана? Чи Верховна Рада ухвалить закон, той, про який от говорили сьогодні і спікер Парубій, і прем'єр Гройсман? Я вважаю, що заява прем'єр-міністра Володимира Гройсмана – це заява сильного політика, який вже відбувся, який розуміє, що політики повинні бути в першу чергу з народом, і це вагомий фактор для парламенту. Вагомий аргумент для того, що той, хто ще вагався, для того, хто ще сумнівався в прийнятті закону, необхідності прийняття закону, все ж таки проголосував за. Я вважаю, що саме позиція Володимира Борисовича Гройсмана по антикорупційному суду, який є основною перешкодою для надання Україні чергового траншу, а ми знаємо, наскільки він є важливий, адже якщо не буде цієї фінансової підтримки, то Україна може стати перед дефолтом, і саме відповідальна позиція Гройсмана в цьому напрямку говорить про те, що все ж таки я сподіваюся, що голоси для прийняття цього закону будуть зібрані. Ну, а от ваша фракція, тут, мабуть, ключова, у вас в вашій фракції всі будуть голосувати за створення антикорупційного суду в тому вигляді, про який йдеться, так, який вимагає Міжнародний валютний фонд? Я хотів би зазначити, що в фракції Блоку Петра Порошенка перебуває більше половини мажоритарщиків. І багато хто з них навіть не висувався від партії, в тому числі я. І в кожного є своя позиція. І гарантувати те, що... Ну, але Гройсман пообіцяв з усіма провести роботу сьогодні. З вами вже провели? Зо мною, як і з іншими депутатами, робота проводиться в публічній площині, в дискусії. І я вважаю, це єдине, що сильно вирізняє діючого прем'єр-міністра від всіх інших, тому що він не ховається, він не чіпляється за крісло, а намагається вести відкриту публічну дискусію для того, щоб довести свою позицію і народу, і депутатам. Ви особисто будете за голосувати? Так, однозначно буду голосувати за. Насрій, ваші фракції, я знаю, що від вашої фракції буде дуже багато поправок, в тому числі на цю тему. Зараз мова не в поправках, у нас 14 напрямків, найбільше сказав би, які базуються на рекомендаціях Венеціанської комісії, вони були погоджені у комітеті за виключенням однієї, по якій ще до сьогоднішнього дня тривають консультації. Банкова на сьогоднішній день не готова до того, щоб все ж таки цей орган, цей суд був дійсно незалежним. Я розумію, за вашою інформацією БПП не голосуватиме за от такий антикорупційний суд? За нашою інформацією, фракція «Батьківщина» віддасть всі свої голоси присутніх за цей антикорупційний суд. За те, щоб іноземні експерти мали право вето. За умов, які передбачають оцих 14 напрямків. Якщо, бодай, одна не буде дотримана, то, звичайно, змісту в створенні бутафорного суду абсолютно ніякого немає. Тому ми будемо наполягати на тому, щоб
голосувати в цілому лише з поправками, які і напрямками, які вже були узгоджені в комітеті. Але що ж відбувається? Давайте подивимось на останні кілька днів пленарного режиму Верховної Ради України. Ми бачили, що навіть з тих 13, які узгоджені, погоджені комітетом, декілька вже поставлені на підтвердження. Тим самим в залі голосів для їх підтвердження не знайшлося. Це було зроблено свідомо. І ці три, здається, три або чотири, якщо не помиляюсь, поправки, вони вже втратили актуальність. Да, була заява голови Верховної Ради Андрія Парубія про те, що ми повернемось до їхнього розгляду і будемо голосувати тоді, коли будуть в залі народні депутати. Це буде, напевно, цей поточний тиждень. Але хочу сказати, що завдання і голови Верховної Ради, і всіх парламентарів зробити так, аби бодай жодна людина, жоден суб'єкт не мав можливості потім після ухвалення рішення і підписання президентом України оскаржити його в Конституційному суді. Тому тут дуже важливо дотримати процедуру. І ми бачили, хто ставив поправки ці на підтвердження. Це не тільки представники блоку Петра Порошенка, фракції маю на увазі, але і інші, ті, які, напевно, афільовані до влади, і тих груп, і всіх інших фракцій, які підголосовують час від часу за доленосні рішення. Ну, але за деякою інформацією, в принципі, голоси вже зараз в парламенті є, дотиснули за цей тиждень, і коли Гройсман говорить, що він попрацює з усіма депутатами, то, очевидно, він не просто так це говорить. Тоді чому він заговорив і почав вживати це слово «відставка»? Чому він заговорив ультиматумами, пане Юрію? Я вважаю, що в першу чергу це ультиматум системі. Або система міняється і встановлюються правила життя, правила, які задовольняють всіх громадян, або система звалиться. Я вважаю, що заява Володимира Борисовича – це рубікон для всіх нас. Або ми змінюємося і реально приймаємо рішення, і в Україні починає діяти антикорупційний суд, або ми тільки про це говоримо. З приводу того, що заявив, що готовий піти в відставку, я чув неодноразово, і я бачу по діям Володимира Борисовича, що він не та людина, яка тримається за крісло, і його слова про те, що нема такого в нього великого бажання будь-якою ціною зберегтися в кріслі, я думаю, всі кроки, які робиться сьогодні прем'єр-міністром, про це свідчать. Ну, пов'язують не в останню чергу заяву пана Гройсмана, може ви підтвердите, чи може спростуєте, пов'язують з тим, що в п'ятницю міністр фінансів Олександр Данилюк, з яким пана Гройсмана непрості відносини, і є інформація чи то про подання самого Володимира Гройсмана щодо відставки Данилюка, чи то сам Данилюк написав заяву, хоча він це спростовує. І от Данилюк звернувся до всіх депутатів, до фракції, з тим, щоб вони обов'язково підтримали, інакше все, дефолт. Можливо, просто, щоб це не було заслугою виключно пана Данилюка, тому Гройсман сьогодні зробив таке звернення. Чи ви... Я далекий від думки, що прем'єр-міністр грається на випередки з міністром фінансів, чия це заслуга антикорупційний суд. Над цією редакцією багато працював і президент, багато працювали депутати. Ми знаємо, було декілька комісій, верніше, декілька редакцій цього законопроекту. Навіть у нас в комітеті, коли розглядалися правки, багато правок було враховано, багато не було враховано. Тому я далекий від думки, що це було зроблено виключно для того, щоб перебити інформаційний посил, зроблений міністром фінансів. Тобто ви все-таки вважаєте, що він переживає, що закон не буде ухвалений, тому... Я вважаю, що прем'єр-міністр в першу чергу переживає за те, що економіка, яка почала рух, яка почала розвиватися, може згорнутися через те, що Україна може об'явити дефолт. І це дуже правильно, коли політик не хоче, ще раз повторюсь, будь-якою ціною зберегти своє крісло, а виходить до людей і говорить правду, що дійсно така ситуація, нам цей закон потрібен, в першу чергу для того, щоб була корупція, друге для того, щоб Україна почала поступово і далі свій розвиток. Була боротьба з корупцією, очевидно. Да. Пане Сергію, дивіться, от Гройсман заговорив про відставку, ну просто так, коли все добре, не говорять навіть про можливість відставки, так? Коли такою мовою починають говорити, це про що свідчить? А вже там низка експертів різних виступають. А хто, якщо не Гройсман, значить Луценко або ще хтось?
Коли самі ці розмови починаються, це от про що зараз свідчить? Ну, насправді, Данилюк є ключовою фігурою в уряді, якби, так би, тут і мови немає. І всі перемовини з кредиторами якраз проводив саме він. Тут я би не розділяв його персонально від взагалі уряду. Тут у них проблеми, загальні проблеми в уряді. Тому думаю, що насправді наші кредитори, наші партнери, Міжнародний валютний фонд, чекають не чергової бутафорії у стінах парламенту, де правками викривлять там для, вибачте, замилювання ока якісь закони, скажуть, ось ми виконали ваші там умови, ось зобов'язання свої, все давайте. А вони чекають, тому що вже розуміють, на що здатні наші владні мужі. І тут вже є чіткий дороговказ, включаючи і рекомендації Венеціанської комісії. Там чітко прописано, що і як потрібно голосувати. Тому у мене немає сумнівів, що все дуже серйозно. І якщо не буде погоджено по всіх 14, я тут ще раз наголошую, напрямках узгоджених з нашими партнерами міжнародними, в тому числі Венеціанської комісії, рішення, то, звичайно, змісту голосувати про якийсь там суд ніякого немає. Це буде, ну, Венеціанська комісія Венеціанською комісією, знаєте, але якщо в суді буде створено передумови для того, щоб його можна було оскаржити в Конституційному суді, точніше, в законі буде така норма, будуть норми, які суперечитимуть українській Конституції, то, ну, тоді сенс взагалі братися за ухвалення, тоді, можливо, потрібно міняти Конституцію, щоб... Ну, там немає жодних, на нашу думку, ми дивилися, там немає жодних якихось суперечливих моментів з Конституцією України, абсолютно. Ми чули риторику від фракції БПП, що там ось це не конституційно, тому що Рада міжнародних експертів буде там впливати на рішення. Ні. ВККС у нас приймає рішення. От єдине, що... Ну, ВККС – це орган самоврядування, так, все-таки, але, суддівського, ну, самоврядування. Але це не суперечить Конституції. Це різні речі. Вони всі судді. Вони всі судді. І так, але є право вето. Право вето, яке дасть можливість створити саме незалежний суд. А тут йдеться не про, суд, не про орган впливати. Самоврядування, не про комісію, яка є там внутрішнім самоврядуванням, так, суддів. А тут йдеться про зовнішніх експертів, представників донорів і так далі, і так далі. Де тут є... Ну, не вони вже приймають рішення. Вони лише тільки можуть накладати право вето. І це не прийняття рішення. Все рівно приймає рішення... ВККС. Це, на нашу думку, не суперечить Конституції. Пане Юрію, а от, ну, ви як вважаєте, є передумови для того, щоб можна було його оскаржити? Я вважаю, що... От ваш колега там Барна дуже багато коментував цю тему і розказував, що це не конституційно. Я вважаю, що ми якраз і будуємо, якщо так можна сказати, демократичне суспільство, де кожен, хто вважає, що його права порушені, вважає, що щось не так є, може звернутися до Конституційного суду. Саме тому була проведена і конституційна реформа. Але прийняття закону, в якому якась норма в теорії може суперечити Конституції, не означає, що цей закон взагалі приймати не можна. Це вже визначить Конституційний суд, тому що скільки юристів, стільки й думок, і кожен може вважати, що ця чи інша норма суперечить Конституції. Але саму Конституцію наш парламент вже змінити не може в цій частині. Чому? Тому що згідно Конституції, зміни до Конституції в частині, яку ми вже провели, це іменно в правосудді, може робити парламент тільки одного скликання. Ще раз вносити ті самі зміни до тих самих норм Конституції, цей парламент восьмого скликання вже не може. Тому внести зміни в Конституцію – це вже неможливо цим парламентом, а новий закон, який буде прийнятий про, я вважаю, він буде прийнятий про антикорупційний суд, звичайно, будуть і суб'єкти подання, які можуть оскаржити, і навіть громадяни, які можуть звернутися з тим, що деякі норми суперечать. Але це не означає, що весь закон суперечить, і ті норми, які будуть суперечити, можуть суперечити Конституції, вони можуть бути визнані недійсними, і в результаті будуть
парламентом. Парламент буде зобов'язаний прийняти інші норми, які не суперечать Конституції для того, щоб закон працював. Колеги, ну... На цьому мусимо, Сергій, вибачте, перерватися на новини. Багато є свіжих повідомлень, після чого повернемо до цієї студії і проговоримо там все, що не встигли. Не перемикайтеся. Ви мали що додати, будь ласка, вам слово. Ми зараз вдавались до обговорення дуже дрібних таких процедурних речей стосовно Конституції, дуже глибинно. Але я скажу, що на сьогоднішній день кожен громадянин України на всіх рівнях, від самого початкового управлінського рівня до найвищих керівників центральних органів влади, стикається з корупцією. І тому я вважаю, що це запит суспільства. І тому завдання для всіх, для президента, для прем'єр-міністра, для кожного народного депутата зробити так, аби цей суд був дійсно незалежний, і ми продовжили реальну боротьбу з корупцією, а не імітацією. Тому що це запит українського суспільства, тому що Україна вже б'є всі рейтинги по рівню корупції у ешелонах влади. Більше того, я вважаю, що як тільки суд зможе притягати до відповідальності топ-посадовців країни, це буде вихід ситуації. Пане Юрію, дивіться, сьогодні лідер вашої фракції Артур Герасимов заявив, що питання антикорупційного суду, відповідаючи на заяву Гройсмана, не є компетенцією Кабінету міністрів і прем'єр-міністра, що це компетенція парламенту. Ось, і от все-таки, поясніть нам, будь ласка, чому Гройсман вирішив от в цю сферу таким чином також влізти? І... Я вважаю, що Гройсман проявив рішучість, коли запровадив електронне декларування податку на додану, відшкодування податку на додану вартість, коли став ініціатором законопроекту маски шоу «Стоп». Антикорупційний суд – це той суд, який допоможе боротися з корупцією, і, як сказав Сергій, і простим громадянам, і в тому числі прем'єр-міністру. Адже проваджуючи реформи, проваджуючи зміни в країні, влада стикається з силою, яка засілась в своїх кріслах, яка не хоче нічого міняти, яким подобаються їхні потоки, які просто саботує реальні зміни в країні. Це ми бачили і під час впровадження і судової реформи, коли багато суддів оскаржують рішення, їх поновлюються, намагаються поновитися на роботі. Це ми бачимо і під час впровадження дії закону про люстрацію і тому подібне. Я вважаю, що якраз в цьому напрямку прем'єр-міністр солідарний з українським народом і, ще раз підкреслюю, проявив свою рішучу позицію щодо боротьби з корупцією. Досить вже говорити, потрібно приймати закон і рухатись далі. От бачите, говоримо з вами про корупцію, і, пане Сергію, ви говорили, що це запит українського суспільства, і в цей момент, прямо от поки ми з вами тут в ефірі говорили, в Дрогобичі на Львівщині мер міста Тарас Кучма вдарив кулаком місцевого активіста, який назвав його злодієм. От дивіться, у нас, в принципі, гучних корупційних звинувачень на адресу різних чиновників є дуже багато. І бачите, доходить до комічного, тому що мер пообіцяв, що буде бити кожного, хто називає його злодієм. Ну, ми не знаємо, що там з наскільки чесний мер Дрогобича. Ну, Дрогобич, я знаю, що в Дрогобич погані дороги. От все, що в принципі найяскравіші враження про Дрогобич, красива старовинна архітектура і не дуже хороші дороги. Не знаю, можливо, щось змінилось за останній час. Вже, от, до речі, відкрита кримінальна справа, кримінальне провадження, повідомили в Нацполіції. Можливо, антикорупційний суд завадив би таким випадком чи ні? Я вважаю, що якраз тут антикорупційний суд сили, адже це нанесення легких телесних ушкоджень і тому подібне. Ні, ну я маю на це увазі не слідно. Ні, я маю на увазі не це. Я маю на увазі, що можливо кожен активіст, перш ніж називаючи когось злодієм, ну очевидно, точніше, кожному активісту можна поставити питання, а де вирок суду? Ось у нас є антикорупційний суд, вироку суду нема, значить не злодій. Можливо, так. Як думаєте? Я вважаю, що напевно такі гучні заяви узагальнюючи, можна говорити, безліч. Це не дає права ні міському голові, ні будь-якому іншому керівникові вдаватися до фізичних різних там розправ. Я розумію, що це абсолютно не поведінка міського голови. Але якщо у людини, у будь-якої фізичної особи, у керівника є неспростовні докази стосовно того, що будь-який керівник місцевої громади здійснює корупційні діяння, їх потрібно негайно нести у правоохоронні органи. Це
цивілізований, нормальний шлях вирішення питання. Якраз антикорупційний суд міг би за юрисдикцією НАБУ розглядати такі справи, ставити крапки в дуже гучних таких випадках і таких справах. Ми маємо, дійсно, я підтверджую, дуже багато скандалів, починаючи з президента і його бізнесу, звинувачень купу, журналістських розслідувань, як говориться в народі, авоз і нині там, і закінчуючи дійсно на місцевому рівні, коли керівники громад дозволяють собі зловживати і красти з бюджетів. Ну, але тим не менше, звинувачень багато, а всіх не пересадять. Всіх чиновників, очевидно, навіть антикорупційний суд, знаєте, це буде... Ну, я вважаю, що якщо почнуть сажати, хоч почнуть сажати, це вже буде вагомим кроком. То, можливо, і красти. Тому що у наших громадян, у кожного громадянина тепер є можливість зайти і подивитися, яке майно володіє той чи інший чиновник. Зайти подивитися в інтернет, які кошти з державного бюджету, з місцевого, з будь-якого бюджету, на які цілі використовуються, по яким цінам що закуповується. Я вважаю, що якраз ми рухаємося в тому напрямку, коли використання державних коштів, ну не державних, скажімо, це коштів платників податків, воно стає максимально публічним, і кожен може це перевірити і спитати у того чи іншого місцевого депутата або у того самого міського голови і сказати свою позицію. Ще раз підтримую позицію Сергія. Звичайно, поведінка міського голови не є правильною, вона потребує засудження, і хотілося б, щоб правоохоронні органи дали їм оцінку. Але, на превеликий жаль, Державне бюро розслідувань, яке повинно займатися, підкреслюю, Державне бюро розслідувань України, яке повинно займатися саме такими справами, закон прийнятий, але воно ще не почало функціонувати так, як воно потрібно, тому що є і скандал, і конфлікт при призначенні голови Державного бюро розслідувань. І є питання з подальшої роботи комісії, оскільки до неї більше запитань, ніж відповідей. Але вимушений сказати, що це такий шлях. Якщо Європа цей шлях пройшла за 50, за 20, за 30 років, то ми це все звужуємо до місяців і вимушені працювати з коліс, вимушені запускати систему, якої раніше не було. Ну, але в будь-якому випадку антикорупційний суд, він не запрацює вже зараз. На його створення потрібен час, ну, очевидно, що йдеться там про рік приблизно, плюс-мінус. Тобто, цілком може бути, що антикорупційний суд буде вже загрозою не для нинішньої влади, а вже для наступної, яка з'явиться. Це основне побажання, основне нинішньої влади, щоб дійсно не... перекласти відповідальність їхню вже зараз. Ну, не факт, що нинішня влада вважає, що вона не пройде на наступні терміни президентські і в парламент також. Більше того, говорять активно про можливість дострокових виборів, зважаючи на те, що мало хто з інших кандидатів і нових кандидатів готовий до таких швидких виборів, так, несподіваних, крім Юлії Тимошенко і Петра Порошенка, так? А в цьому тандемі, мовляв, буде простіше змагатися, і влада, маючи певний успіх, який останнім часом, от Томас про автокефалію, на який влада очікує, ситуація з Аркадієм Бабченком, яка сталася нещодавно, нібито упереджений злочин, багато відкритих об'єктів нових, там фальшерські пункти, якісь там шматки доріг і так далі. Дошкільні навчальні заклади. Дошкільні навчальні заклади, так. Це ну, добре, щодня але... щось відкривається, принаймні. Ну, як, про що кажуть в парламенті? Наскільки ймовірні такі сценарії? Ну, дуже складно відповісти. Ну, саме рішення, це, напевно, залежить виключно від президента зараз про розпуск парламенту. Інших механізмів не існує. А якщо зникне коаліція, один із суб'єктів, їх буде там Народний фронт і БПП, виявить бажання вийти з коаліції, звичайно, у президента буде по процедурі. Ну, розумієте, це ж все про, ми говоримо про приводи, так? Приводів може бути багато. Може. Може бути який завгодно привід. А реально про політичну волю і про ситуацію, чи дійсно от... Пане Юрію, от ваші фракції поговорюють про такі речі чи ні? От я з багатьма політиками спілкуюся, багато хто дійсно вважає, що це дуже можливий сценарій. Поговорюють, я вам можу сказати, в їхній фракції. Поговорюють. Мені важко сказати, тому що 2 роки назад я написав заяву про вихід з фракції і на фракцію не ходжу. Спілкуюсь з депутатами, з колегами і можу сказати, що дострокові вибори парламенту в цьому році просто зупинять той рух, який ми взяли. Адже ми знаємо, що за останні
квартали за останні місяці і навіть минулі роки пішов ріст. Пішов ріст економіки, пішов ріст будівництва, пішов ріст в машинобудування. І знову зміна, знову перестановка, знову вибори. Крім зміни назв, я вважаю, і зупинки розвитку України більше нічого не дадуть. Ну, що... а якщо говорити про президентські, про це говорять, це цікаво. Так, президентські вибори вже чергові вже в наступному році. Ну, тобто, наступного березня, так. Ну, А підстави для дострокових президентських не повинні бути. Вони ж прописані в Конституції, і наразі їх немає. Лише, якщо дійсно Кабінет міністрів, Верховна Рада відправили у відставку за заявою, тоді виникає, як казав Сергій, ще один суб'єкт, як коаліція. Якщо коаліція не спроможна буде сформувати кабінет міністрів новий, це вже є підставою для дострокових парламентських виборів. Але ж ми знаємо, що за півроку до президентських виборів ми не можемо розпускати Верховну Раду, тому критичним, на мою точку зору, по моїм підрахункам, буде срок до 15 липня. Якщо до 15 липня уряд не піде у відставку відправлений, то вже потім юридично буде важко втиснути, відправити його у відставку і вони ж розпустити Верховну Раду. Слухайте, а щодо, припустимо, антикорупційний суд до цього четверга, як там нам сьогодні обіцяли, голосується, але залишаються інші вимоги Міжнародного валютного фонду, які Україна повинна виконати. Серед них є, наприклад, підвищення цін на газ, і то суттєве. За різними там підрахунками, це може бути до 70%. Україна піде на цей крок? І якщо не піде, чи отримає вона той наступний транш, заради якого, власне, все це відбувається зараз? Ну, я можу казати про ту позицію, яка мені відома, це позиція прем'єр-міністра, який вважає, що підстав для підняття ціни на газ немає, ціна на газ повинна бути справедливою, і цю вимогу Міжнародного валютного фонду він знімає з порядку денного, маючи, певно, для того якісь підстави. Ну, ми зараз говоримо про дострокові вибори. Я би одразу зачіпав питання виборчої системи однозначно, тому що, зрозуміло, виникають у Банкової бажання проходити зараз, виходити на дочасні вибори на там, серпень, на вересень, лише з однієї підстави, що хочеться ще таки задіяти в цій брудній мажоритарній системі 50 на 50 змішані, де є мажоритарка. Адміністративний ресурс однозначно. І тут зрозуміло, чому так дуже оперативно розганяється ця риторика стосовно виборів. Звичайно, хочеться Банкові, щоб вибори були восени, бодай завести якихось депутатів у фракцію, задіюючи адмінресурс, а вже потім вибори президента. Звичайно, тут уже зрозуміло, дочасних виборів президента не буде, вони будуть часні, і це буде весна наступного року. Стосовно тарифів, взагалі, ми нині маємо заяву, лідер Тимошенко її озвучила сьогодні на Погоджувальній Раді, стосовно того, що дуже величезний бардак, я так назву, відбувається у НАК «Нафтогазі». І їхні програми, які свідчать про те, що у них декілька мільйонів у місяць заробітні плати, вони там чартерами літають, утримують дуже серйозні автомобільні парки. Ну, слухайте, якщо вони інше, воюють з Газпромом... Вибачте, будь ласка, воюють з Газпромом – супер. Якщо там прибиральниця отримує 43 тисячі гривень заробітної плати в місяць... А у вас є така інформація про 43 тисячі для прибиральниці? Звичайно, в мене є інформація про Коблєва, який отримує 2 мільйони, 2200, здається, в нього там по контракту. І більше того, тепер... Нове рішення, так би мовити, про 40 скільки там мільйонів доларів премії за Стокгольмський арбітраж. Тут теж варто зауважити, що саме на Стокгольмському арбітражі, бо арбітраж – це що? Це суб'єкт, який дивиться, хто правий, чи «Нафтогаз», чи «Газпром».
Так, на базі якраз того контракту, який так критикувалися і Янукович, і Порошенко, які підписала Тимошенко. На базі цього контракту виграли Стокгольмський арбітраж. Ну, вибачте, ну тоді що значить? Хороший контракт, значить, там все гаразд. Можливо, якби був хороший, то не треба було судитися, може так? Ні, там якраз мова йде про те, що якби зараз ми за тим контрактом отримували газ, ну населення, як мінімум, то не був би там 7 тисяч гривень за 1000 кубів для населення газ. А було б гаразд, ну, значно менше. Якщо було б $80, то й добре було. То це ще більш-менш помірна ціна. А те, що зараз людей витягують всі, що можна, вибачте, соки, ну, то це вже абсолютно дурня повна. Більше того, я вам скажу, будучи в окрузі, я якось заїхав до однієї родини в гості. Родина вчителів. Це не якісь там люди, які там соціально нестійкі, там, чи ще щось, вразливі, там, алкоголіки, чи якісь. Це родина вчителів, вже вони пенсійного віку. Захожу, пуста квартира. То я вам даю відповідь, чому. Я теж запитав, чому у вас немає меблів, де ваші меблі? Все життя ви в школі працювали вчителями, і чоловік, і дружина. Все пішло на сплату по комунальним платежам. Пуста квартира. Бо якщо десь трішечки в когось із батьків є діти, які підтримують, то ще виживають. А де немає, все, виносять останнє з хати, продають. Яке підвищення тарифів, про що можна зараз говорити? І про які вимоги? Тоді буде масова претензійна робота в судах, коли потягнуть людей до відповідальності за несплату по комунальним платежам. І купу всього. Перервемося на новини, після чого будемо повертатись до цієї студії і залучимо наших слухачів також до ефіру. Не перемикайтесь, залишайтесь з нами. Хотіла б залучити наших слухачів до ефіру. Ефірний номер, нагадаю, 044-237-03-53 і номер для Viber 067-670-20-57. Вартість дзвінків згідно з тарифів вашого оператора, тобто дзвінок безкоштовний. В нас вже є багато повідомлень у Вайбері, і деякі з них, наприклад, такі. Останні успіхи влади Томас Бабченко, ну Томас ще ми не отримали з автокефалії, намагаються продати як цукерку від влади. Пригадайте, як батьки в дитинстві нам казали, не бери цукерки в незнайомих, ось ми і не повинні брати цукерки заради того, щоб з нами зробили щось непристойне. Бачите, ось, ну це таке загальне настроєве повідомлення. Пане Юрію, от вас хотіла запитати. Останні успіхи, які подаються нам як успіхи, от ваше сприйняття, ну, наприклад, ситуація з Бабченком, так? Яка ваша думка з цього приводу? Це дійсно упереджений злочин, і влада змогла не допустити чергового вбивства в Києві, врятували людину? Чи це передвиборна історія, яка з одного боку має намір там сказати щось, ми ефективні, з іншого боку якихось журналістів залякати, не пишіть нічого, тому що ви теж з нами в одному човні, і вам теж є існує загроза. От ваша оцінка. Я вважаю, що це однозначно не передвиборча якась стратегія, тому що через 2 тижні, а то й через 2 місяці, а коли будуть вибори, то й більше, ніж через півроку, про це мало хто згадає. Чи є успіхи влади? Так і є. Чи є вони достатніми? Однозначно недостатніми. Чи потрібно нам далі працювати? Однозначно і ще більше. Ну, наприклад, того ж самого, от, наприклад, по НАК «Нафтогазу». Да? Вперше Росія винна Україні за газ. Вдумайтесь. Росія винна Україні. І не 100 мільйонів, а 8 мільярдів. Тобто Росія винна Україні за газ, це дуже ніж важливо. Ніж Україна Росія. Це перше. Друге. Чи робив все правильно НАК «Нафтогаз»? Ні, неправильно. Звичайно, такі зарплати, вони дратують всіх. Це як золотий гудзик на фуфайці. Він нікому не потрібен. Є помилки, їх потрібно виправляти, але є певні успіхи. І те, що говорять, що ось досягли, ось збудували, от воно є. Звичайно, це не робить владу ідеальною і не списує її гріхи. Люди бачать оцінки, люди будуть давати її оцінки. Той самий на «Нафтогаз», та сама ціна на газ. Да? 50% ціни на газ. Це кошти, які люди сплачують, і ці кошти йдуть на виплату субсидій. Давайте ми зменшимо вдвічі ціну на газ, але щоб люди сказали, да, добре, давайте ми відмовимося від субсидій. І ті самі вчителі, і ті самі незабезпечені люди, щоб вони не мали права отримувати субсидії. У мене на окрузі люди, які отримують субсидії, вони задоволені тим розміром комунальних послуг, тому що вони платять зараз менше. Їм навпаки доплачують ще за це. Тому
є десь недопрацювання. Я вважаю, що є затягування з монетизацією цієї субсидії. Адже якщо раніше держава платила НАК «Нафтогаз», бо НАК «Нафтогаз» це був збитковий і отримав 25 мільярдів збитків, то в цьому році це прибуткова компанія, яка платить величезну суму податків в доход державного бюджету України. А ви як? Ну, у мене по субсидіям зовсім протилежна, діаметрально. Причому позиція, я насправді розумію, що субсидії абсолютно не стимулюють наших громадян до того, щоб ми впроваджували програми енергоефективності, утеплювали фасади, тим самим скорочували використання газу. Це перший момент, а другий – самий ключовий момент. Чому є ці субсидії? Тому що вони не йдуть людині в руки чи в кишеню. Вони йдуть олігарху, який є власником облгазу. Вони йдуть олігарху, який є власником обленерго. Тому це стимул для олігарха отримати гроші, нібито, які йдуть для людей, але в той же час через певні рахунки виводяться в офшорні зони, з якими батьківщина б'ється, бореться і поки є поки, в нас думаю, декілька слухачів, буквально ось два. От зараз... я ще одну хвилиночку, бо секунду, буквально цей 1 200 000 000 преміальних, які будуть ділитися на 5 людей в НАК «Нафтогазі», хочу сказати, вони якраз лягають на плечі простих громадян, тих, які платять оці платежі по тарифу. Представляйтесь, будь ласка, доброго вечора. Добрий вечір. Добрий. Олександр Городнєпр. Дуже приємно. Ви знаєте, от два гостя у вас, от БПП і от Батьківщина. І Батьківщина, да. И вот и вы заметили, думаю, что все наши граждане заметили, ну, два совершенно полярных. Если Батьківщина, ну, все понятно, это соответствует какой-то разумной логике, то БПП, они инопланетяне, я давно уже заметил. Поэтому я не буду уже, понимаете, излишне говорить. Вот такое впечатление, что президент и его окружение, они считают нас за дурников каких-то. Они считают, что мы думаем, что субсидия – это хорошо. Вот я, например, субсидию не беру, но за меня, я понимаю, что я рассчитываю за того, кто уже совсем доведен до крайности, и я должен еще оплачивать вот этого человека своими деньгами. Я бы, например, за газ выплатил, и все, которые не берем субсидию, например, не 7 гривен, а 3 гривны. Но меня обворовывают олигархи, да, в лице сегодняшней власти, для того, чтобы погасить тех, причем эти люди, возможно, они будут еще и голосовать за тех, потому что они получают субсидию. Вот. Поэтому я хочу сказать одно. Вот, извините за такой жаргон. Ребята, вот и президент пусть, и окружение, расплата уже близка. Вот власть изменится обязательно. Вот, и не то, что мы не будем голосовать, вы все будете отвечать за то, что вы сегодня делаете, за то, что вы издеваетесь над народом, обворовываете его. А питання у вас есть, чи ви просто хотіли сказати, що про владу? Питання, я скажу, у мене к этой власті Порошенка і його вот эта кліка, я іначе не назову, питань давно вже нет. Зрозуміло, почули вас. Ну, давайте, оскільки відповідь, очевидно, не потребує, ні, Осип, пан Сергій, не будемо відповідати. Значить, ну, власне, бачите, до успіхів, які демонструються як успіхи, дуже-дуже скептичне в багатьох людей ставлення. Є ще дзвінок. Доброго вечора, представляйтесь, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Ага, доброго вечора ще раз. Ага, так от, значить, я вважаю, на відміну від попереднього дозвонювача, що між БПП і Батьківщиною немає ніякої різниці, а в мене питання конкретне. От до пана Євтушка, коли, ну, хотів про антиконституційний суд запитати, ну, пан Євтушок спровокував мене про цей договір газовий Юлії Тимошенко. Так коли вона казала правду, яка версія? Спочатку вона говорила, що договорились по 232, і це ж краще, пан Євтушок, ніж по 500. А потім, значить, все зіпсував Ющенко. Потім, коли Тимошенко звільнилася із застінком Януковича, то на передачі у Шустера вона таким чином пояснювала, що от раніше була низька ціна і кабальні політичні умови. Тому я вирішила, значить, хай буде висока ціна, але не буде політичних умов. А сьогодні третя версія – чудовий договір.
І потім, а чим цей договір відрізняється від Роттердама плюс? А тоді було Італія плюс. Дякую. Дякую. Я вам дуже дякую за запитання. І дякую, що ви все-таки його задали. Насправді, договір, який підписала, контракт, який підписала Юлія Володимирівна, абсолютно нічим не відрізнявся від тих контрактів європейських країн, які мали також контракти з «Газпромом». Я ж вчергове наголошую на тому, що завдяки контракту, який підписала Юлія Володимирівна Тимошенко, в Стокгольмському арбітражі на користь Сергію, України було сказано... Завдяки контракту контракт було оскаржено. Ну як ні так? Контракт, ну це ж немає логіки. Ну почекайте, зараз влада говорить про те, що потрібен цей контракт. Чому? Тому що цей контракт хороший. Ну він був оскаржений. Я тепер наступне скажу, пані Тетяно. І для всіх слухачів. Я ще раз хочу подякувати слухачу, що він порушив це питання, підняв. Є така газета «The Guardian». Дуже відома в Сполучених Штатах. Я бачила рекламу цієї статті, про яку ви зараз говорите. Я все-таки маю відповісти. Вона чітко дала відповідь, що в Сполучених Штатах Америки заарештували юриста Манафорта, який освоював кошти, які платились задля того, аби було дискредитовано Юлію Тимошенко. Якраз в контексті даного контракту. Тому розганялася інформаційна хвиля про те, що це такий, сякий контракт і все інше. І всі брудні речі, які просувались тут в Україні владою Януковича, які зараз дуже успішно робить і президент Порошенко. Пане Сергію, в рекламу цієї статті, на яку ви посилаєтесь, вкладені чималі гроші. Його рекламують на кожному сайті з фотографією тут, Юлії Тимошенко. Я хочу сказати, що Янукович і його режим вкладав 87, якщо я не помиляюсь, мільйонів доларів, аби дискредитувати Тимошенко. І тому зараз я хотів би, щоб люди зробили глибинний аналіз, що і як відбувається, і як відбувалося. Тут дуже проста логіка. Україна подала в суд і просила визнати цей договір несправедливий. Суд визнав цей договір несправедливий. А позиція, що якби не було договору, то б не було сина, говорить про те, що це те саме, що представники Кремля казали, ну якби не Путін, то не було б перемоги Україні над Росією. Так само, якби фашисти казали, що якби не Гітлер, то не було б перемоги над фашизмом. Да. Є в нас дзвінок. Доброго вечора. Представляйтесь, будь ласка. Добрий вечір. Це Артем з Дніпра. Я хотів, що правильно казав пан Євтушок, бо там могло бути прописано в московському горсуді, і тоді все було б по-інакшому, а там було прописано Стокгольмський суд. А тепер питання, два питання в мене по виборам. Чи не вважаєте ви компромісом двохтурову мажоритарну систему у зміженій системі? Можливо, депутати за це проголосують, і це буде гарний вибір. І друге питання, чи не вважаєте ви, що за Конституцією надра належить народові, тому ренту колосальну, що береться з надр, не треба нам субсидії. Поверніть, розподіліть ренту між громадянами України, а не з бюджету, потім окремо громадянам на субсидії. Дякую. До побачення. Дякую. То має відповідати? Ну, я навіть не знаю, що... Я вважаю, що тут ми маємо конфлікт інтересів. Є громадяни, які хочуть отримати субсидію, і вони її потребують. І є громадяни, як перший дозвонив, що сказав, які не хочуть переплачувати, тому що хтось отримує субсидії. Ось і все. Ну, стосовно ренти, в нас взагалі цікава ситуація, коли на догоду олігархам, власникам скважин, наших ресурсів, знижується ця рентна плата, взагалі знижується. Ну, тому тут я повністю погоджуюсь з дозвонюючим. А стосовно виборчої системи, мені здається, що найкращою системою для виборів в Україні була би пропорційна система за відкритими списками. Давайте останній дзвінок. Доброго вечора, представляйтеся. Добрий вечір, Київ Тамара. Ну, я хочу сказати, що за контрактом take or pay це було бери або плати у всіх європейських країнах, і всі вони оскаржували це в суді на основі своїх контрактів. І формула прив'язана була до нафти. І якраз саме в цей час, коли нафта до рекордно впала, і по цій формулі можна було брати ціну, так влада ця без всякої формули, без нічого зробила саму високу ціну. Такої ціни народ України ще ніколи не платив. І, мабуть, вже й не буде платити. Тому, як кажуть, на своїй шкурі відчуває, який контракт і який газ був кращий для українців. Дякую. Давайте ще два слова. Ну, я скажу. Навіть не знаю, що тут відповідати. А я не буду відповідати, я буду говорити про те, що насправді весь український газ до приходу нинішньої влади
він видобутий в Україні направлявся до українця. Тепер з'являються різні ціни, різні НКРЕКП, так би мовити, які затверджують по 7 тисяч гривень за тисячу кубів. Ну, а пригадайте, будь ласка, якщо ви вже критикуєте Юлію Володимирівну Тимошенко, то її принципова позиція була саме в тому, щоб весь український газ видобути в Україні за ціною не такою, як зараз ціни є, направлялись на, для споживачів, для домогосподарств. Пане Юрію, ви будете відкоментувати? Ну, я думаю, що тут, в принципі, все більш-менш зрозуміло. Я думаю, що вже дуже багато ведеться розмова про контракт, про суд, про ціни на газ. І достатньо нашим слухачам і глядачам вже зрозуміло. І кожен для себе прийме рішення, чи був він правильний, чи був він неправильний. Щодо завтрашнього засідання в парламенті, антикорупційний суд буде ухвалено, буде голосуватися завтра, чи чому ви заговорили про четвер? Який короткий прогноз на завтра? 1273 поправки вже пройдено з 1900. Ну, майже 2000. Майже 2000. Тому, я думаю, ще будуть обговорювати. Ну, ключова позиція і консультація залишається ще відкрито. Офіційно немає погодження, чи домовились міжнародні партнери з Банковою по цій позиції щодо ветування Ради міжнародних експертів. Якщо тільки буде домовлено, я думаю, в залі будуть вже пришвидшена процедура і напевно, будуть голосувати. Ми не можемо позбавляти депутатів ставити на підтвердження ті чи інші правки, тому ми повинні йти по процедурі, щоб не було підстав для скасування в суді з підстав процедури. Вийдемо, я думаю, на голосування в четвер. Хотіли б, щоб голоси були, і ця позиція влаштовувала і українське суспільство, і наших європейських партнерів. Тобто ці два дні, даруйте за уточнення, тобто завтра, післязавтра і в четвер будуть все-таки... Да, будуть проходитися правки, і я би не лякався з тим, що десь якісь ключові правки не набрали голосів, тому що це вже практика цього парламенту, коли в день голосування, коли голосується закон за основу і в цілому, повторно ставляться ключові правки на голосування, отримують необхідну кількість голосів, і тоді закон голосується. Дякую, панове, вам за сьогоднішній інформаційний вечір. Дякую. Юрій Македон, депутат БПП, і Сергій Євтушок, депутат фракції «Батьківщини», були в нас в гостях. Сьогодні я з вами прощаюся до завтра. Почуємося, бережіть себе, на все добре. Радіо НВ.